14 грудня близько 14 години 55 хвилин по вулиці Шевченка в районі будинку номер 67 сталася дорожньо-транспортна пригода, в якій автомобіль «Сітроен» під керуванням водія 73-го року народження скоїв зіткнення з рухаючимся в зустрічному напрямку автомобілем «ВАЗ Пріора», водій 92-го року народження. Після зіткнення цих двох автомобілів автомобіль «Сітроен», продовжуючи рух, зіткнувся з автомобілем «Шевроле», а автомобіль «ВАЗ Пріора» зіткнувся з рухаючимся в попутному напрямку автомобілем «ВАЗ-2110». Внаслідок даної дорожньо-транспортної пригоди травми отримали обидва водії, а саме «Сітроена» та «ВАЗа Пріора». Травми закрита черепно-мозкові, забиття грудної клітини. Були доставлені до 4-ї лікарні. Також туди, до 4-ї лікарні, звернулися пасажир одного з автомобілів, саме ВАЗ Пріора, жінка 92-го року народження, консультація політравми. На даний момент матеріал зібрано в повному обсязі, призначені додаткові експертизи щодо встановлення обставин і причин даної пригоди.